Тысяч военнослужащих собрала Россия в Крыму, на Донбассе и на границе с Украиной. Об этом сообщил спикер АТО Андрей Лысенко. В частности, он считает, что российская сторона ведет активную разведку и знает, что украинские вооруженные силы готовы к отражению возможного наступления. Между тем, в Минобороны России сообщают, что в Крыму в рамках проверки боеготовности в вооруженных силах самолеты Су-24 отработали выявление замаскированного условного противника. Зараз на кордоні і на окупованій частині, в тому числі і на території окупованого Криму, знаходиться угруповання приблизно 100 тисяч військовослужбовців. І я знаю, що йдуть перекидання військ і повітряним шляхом, це повітряно-десантні підрозділи, вони дислокуються і як уздовж кордону, так і зараз на територію Криму вони також висаджуються. Йде дуже велике переміщення техніки. На Донбасі на сьогоднішній день тільки на окупованій території знаходиться приблизно 7 сотень російських танків. Це дуже велика, потужна махіна, і нам треба розуміти, що будь-яка ескалація конфлікту, вона буде мати дуже криваві наслідки як і для російської, так і для нашої сторони.